У США немає чіткої відповіді на те, чи готував напади на посольство Сполучених Штатів убитий іранський генерал Касем Сулеймані. Міністр оборони США Марк Еспер не підтвердив слова американського президента Дональда Трампа про те, що Сулеймані планував напади на 4 посольства США. За словами Еспера, президент ніколи не казав, що є розвідання з цього приводу. Хоча він, як і американський лідер, вірить в те, що теоретично це могло бути правдою. Раніше Дональд Трамп звернувся до американців і пояснив, навіщо США ліквідували Касема Сулеймані. Він назвав іранського генерала терористом і пояснив, що той готував замах на американських дипломатів. Пане Олександре, як можна прокоментувати такі новини? Тобто, ну це як? По-перше, не дивина. Ми ж пам'ятаємо, не дивина, як ну, я просто в Лівії шукали не розумію логіку. Знайшли. Тобто генерала назвали терористом. Але генерала назвали терористом, але щодо але його терористичної даних, діяльності що є певні натяки, є певні підстави вважати, що він там. Ну, і це загалом КСІР, Корпус стражів Ісламської революції, ну це така немирна, неблагодійна організація. Тут підстави є. Ну, чи брав він участь в підготовці нападів на якісь посольства, хто його знає. Але ну, ми ж розуміємо, що президенту Трампу треба було відвернути увагу від внутрішніх проблем, проблем імпічменту, і привернути увагу американського суспільства на зовнішньополітичні проблеми. Він це зробив. Постраждав цей генерал Сулеймані. Ну, хто його знає, от так ведуть міжнародну політику сильні держави, які можуть собі таки дозволити, яких вважається міжнародним жандармом. Тобто міжнародне право, там, закони, то ну, все таке. На жаль, існує такі вірус. Вони відходять що, на другий, третій план, я так розумію. Ці закони і ці міжнародне право, вони для слабких, а для сильних вони не діють. От Америка не каже про це, але вона так але поступає. Росія не зовсім, ну, намагається так поступати і про це публічно каже. Угу. А от, от з вашої точки зору, чому саме таке рішення було прийнято? Все ж таки, ми розуміємо, що це ну, таке залякування певне, я так розумію. І ну, це такий метод терористів, ну чи як? Ну, як ви можете прокоментувати саме такі дії? Після 11-го. Серпня в Сполучених Штатах, як була трагедія Близнеці і все таке інше, Сполучені Штати вважають себе вправі попередньо знищувати тих, хто хто являє собою потенційну загрозу. От таким чином вони вирішили, і таким чином вони продовжують діяти. Тобто вони можуть це вирішувати така, теоретично, якщо хтось їм може загрожувати, вони ще його тоді, мають право ще тоді вирішили, де він не був. Не відбулась ця трагедія. Напад на Сполучені Штати, терористичний напад, вони будуть знищувати потенційні загрози навіть до того, як вони почнуть реалізуватися. Це така доктрина їх, і ми маємо з нею справу. Дякую. А пане Анатолій, як ви можете прокоментувати це? Я би сказав, волчі право. Знаєте, коли волк сам вирішує, хто прав, а хто виноват. Ну, такі Сполучені Штати, знаєте, вони по праву того, що вони є де-факто волчьи стаи, да, или каких там часто называют ястребами войны, вот, они считают, что они имеют право на принятие таких решений. То есть, видите, они же точно так же начали войну в Ираке, вот правильно сказал Александр, в Ливии и в других странах мира, в свое время во Вьетнаме, просто на том основании, что им это было выгодно, им это было нужно. Но в каждой отдельной ситуации были отдельные поводы для этого. Ну, во-первых, это доступ к нефти и другим энергоресурсам. А во-вторых, ну, это была попытка прямо поддержать кажется, доллар серии, падающий, тому, что потому что в свое время и президент Ирака, и президент Ливии, они отказались от расчетов за нефть в долларах. Это был сильный удар по федеральной резервной системе Соединенных Штатов, вот на этом основании, что они очень сильно мешали интересам экономическим Соединенных Штатов Америки, и были уничтожены эти лидеры, эти страны, и, собственно, по сути дела, были сами страны эти разрушены. Ну, а сейчас Иран – это тоже оппозиционная страна, оппозиционная для Соединенных Штатов Америки, и, соответственно, они продолжают эти террористические действия по отношению к самому Ирану.
То есть тут террористы, правильно, иранцы приняли на своем парламентском, так сказать, совете решение признать ЦРУ, да, и Пентагон, да, террористической организацией. Это совершенно обоснованное решение, я считаю. Это действительно террористическая организация, совершенно публичная, официальная. Ну, это террористическая организация. Ну, я с ним совершенно согласен. Йде до тої фази, що є ядерна зброя, є суверенітет. В Україні, точно така ж була ситуація з Майданом. І зараз вони вже самі це признають. Вони вже не відказуються від того, що це була їх спецоперація. Розумієте, так? Да? Тобто вони просто використовували, ну це вже друга технологія, це друга, як говориться, історія. Але це була дійсно спецоперація, але вже построєна на психоемоційних, інформаційних таких потоках.